вітаю, друзі. Наша знімальна група зараз знаходиться у Києві. Ми на проспекті Перемоги у напрямку виїзду з міста. Тут у середній смузі сталося ДТП за участю двох транспортних засобів. Це позашляховик Range Rover, а також легковий автомобіль Smart. Ми вже поспілкувалися на місці автопригоди з поліцейськими, також з учасниками аварії. Ось від людей з Range Rover дізналися, що вони перелаштовувалися іншу смугу, вже зупинився потік автівки, якийсь невеличкий був затор, і тут їх на повному ходу влітає автомобіль Smart. Люди додали, що від водійки Smart'у добряче тхнуло алкоголем. Власне, це підтвердили і поліцейські, що є запах, є попередні ознаки сп'яніння. Ми запитали, наша знімальна група запитала саму водійку, чи вживала вона алкоголь. Ось вона, власне, сидить в машині. Вона сказала, що не вживала, вчора випивала і сьогодні сіла за кермо з похмілля, тому що мала їхати по справах. Як ви бачите, передня частина Smart'у добряче таки розтрощена. Щодо автівки Range Rover, то там невеличка подряпина. Водійка Smart'у більше відмовляється будь-що коментувати. Ось така невеличка подряпина на автомобілі Smart. Зараз на місці чекають слідчу оперативну групу. Також хочу сказати, що на місці працювала карета швидкої, тому що водійка Smart'у вдарилась головою, але від шпиталізації вона відмовилась. На щастя, до лікарні у цій автопригоді ніхто не поїхав. Для тих, хто приєднався, нагадую, що знімальна група Magnolia TV зараз знаходиться у Києві. Це проспект Перемоги, тут у напрямку виїзду з міста сталося ДТП за участю двох автівок, це Smart та Range Rover. За попередньою інформацією, Smart наздогнав стоячий у заторі автомобіль Range Rover. Як пояснила сама водійка Smart, то сказала, що сіла за кермо з похмілля, вчора відпочивала і, ймовірно, через це сталася аварія. Ну, друзі, це вже буде з'ясовувати слідча оперативна група. Ми залишаємося на місці, також чекаємо, поки підвезуть драгер, аби з'ясувати, чи є зміст алкоголю у водійці Smart'у. Хочу сказати, що утворився невеличкий затор на виїзд з міста. На місці працює наш оператор, тому більш детальніше о 19:00 на телеканалі ЧП-Інфо. Також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу і підписуйтесь на нашу інстаграм-сторіночку. Будьте обережні, друзі!